Сьогодні у Кременчуці відбулось виїзне засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури з метою огляду земельної ділянки та роботи підприємства, що здійснює захоронення небезпечних відходів на території Деївської гори. У виїзному засіданні взяли участь голова постійної депутатської комісії Сергій Прочерян, його заступник Олександр Роженко, заступник міського голови Дмитро Кравченко, представники управління земельних ресурсів, управління контролю за станом благоустрою та відділу екологічної безпеки виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, а також представники даного підприємства. Чому ми вирішили приїхати з перевіркою до цього даного підприємства? Дане підприємство подало документи на продовження оренди землі. Їхній основний вид діяльності – це зберігання, захоронення і утилізація небезпечних відходів. Які відходи, ви самі тут бачили. Сьогодні наша комісія – це екологічна комісія. Ми з вами побачили, як вони ведуть цю свою діяльність, упевнилися на те, що на сьогоднішній день те, що вони тут роблять, можливо, є дуже багато порушень. Во всякому випадку, у нас є дуже багато питань. Виникла ідея виїхати подивитись, тому що були певні, скажімо так, важелі для того, щоб підприємство, от як ми бачимо одну карту, на якої вже ростуть дерева, да? Щоб ще карти, які заповнені вщент, на думку підприємства, вони не заповнені, а на нашу думку, якусь там суб'єктивно ми бачимо, що вони вже повні. Вони мають бути так само засипані ґрунтом, висаджені дерев'я або герметично просто заізольовані. Тому що ми ще раз маємо на увазі термін «довічне зберігання». В якому стані це все, ви самі побачили. Основною метою виїзного засідання була перевірка дотримання екологічного законодавства України на зазначеній території. Результати виявились незадовільними. Подальші кроки щодо вирішення цієї ситуації будуть обговорені на наступних засіданнях комісії. Наша комісія буде продовжувати роботу по даному питанню. Ми будемо зараз отримувати документи від даного підприємства і будемо вивчати їх і будемо робити висновки. Можливо, ми здамо ще декілька доручень компетентним органам, компетентним службам, які зроблять деякі перевірки і теж нам нададуть свої висновки. Тому що те, що ми побачили сьогодні на цьому майданчику, виникає багато запитань щодо порушення екологічного законодавства України. Продовжимо розгляд на комісіях. Є дуже багато питань, вони всі були сьогодні під час комісії задані власниками, представникам власників. Тому висновки зроблять вже депутати, чи давати цю земельну ділянку в оренду і продовжувати господарську діяльність шляхом отримання ними нової ліцензії, тому що в них переход права власності зараз відбувається, чи ні. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.